Черкаських акторів навчали правильної мови. Протягом 3 днів у стінах місцевого театру столичний педагог Тетяна Кобзар провела майстер-класи з орфоепії та дикції. Викладачка театрального вузу привезла до Черкас нещодавно видану книгу зі сценічної мови, на яку вже схвально відгукнулися студенти і навіть Міносвіти. Деталі в наших кореспондентів. У стінах Черкаського драмтеатру зібралися здебільшого актори. І хоча багато з них вже давно вправно володіють своїм мовним апаратом, все одно уважно слідкували за порадами столичного педагога Тетяни Кобзар. Книгою зі сценічної мови, яку вона представляла в Черкасах, вже успішно користуються київські студенти. Адже в посібнику є теми, яких немає в жодному іншому виданні. Та й сам лексичний матеріал для вправ Тетяна Кобзар не перекладала з російської, а шукала автентичний український. І на кожен звук, від голосного до останнього приголосного, із малюнками артикуляційної будови, позиції губів, написано, як його треба, зазначено, вірніше, як треба артикулювати, і підібрано цілий великий фактаж матеріалу дикційного, на якому безпосередньо можна вже відпрацьовувати вимову цього звуку. Книгу зі сценічної мови видано 3 місяці тому в Черкасах. Авторка зізнається, звернулася саме до черкаського видавництва за порадою свого університетського колеги. Посібник вже встиг отримати рекомендаційний гриф Міносвіти. Хто хоче впевнено себе почувати, хто хоче опанувати ораторське мистецтво, не обов'язково для акторів, але красиво говорити, правильно говорити, має кожна людина, не обов'язково актор. Про успіх книги також свідчить те, що за короткий термін її встигли поцупити. Книжкові пірати видали посібник під чужим іменем. Крім того, його тираж, відзначає видавець, вже закінчується. Тому тим, хто бажає оволодіти своїм мовним апаратом, автори книги радять поквапитися з купівлею паперового помічника. Олексій Хуторний, Віктор Наточий, Віка новини.